Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 27 березня о 5 ранку пролунав вибух на московському кільці МКАДі, а також в районі Новотроїцького мосту. Крім того, коктейлями Молотова закидали патруль Росгвардії та 4 БТРа спалили повністю. Москву з фронту відкликають елітний спецназ для захисту Кремля та інших важливих об'єктів, вводять додаткові сили Росгвардії з різних регіонів, а також додаткові екіпажі військової техніки. Телеграм-канал «Опора» пише про бій СОБРа проти невідомих просто поряд із Кремлем. Джет Путіна вилетів із Домодєдово 15 хвилин тому в невідомому напрямку. Кожен вечір для нього може стати останнім, пише телеграм-канал. Росія на порозі грандіозного військового перевороту. Президент країни-агресора Росії Володимир Путін втрачає владу і побоюється військового перевороту. Таку думку висловив колишній співробітник КДБ СРСР одногрупник Путіна Юрій Швець, який живе у США. Який у нього настрій, він намагається робити добру міну, коли погана гра. Він зараз ситуативно поводиться, по-моєму, навіть далеко кудись на 2-3 кроки не дивиться. Він значною мірою, за моїми спостереженнями, втратив владу в країні, значною мірою, наголосив Швеція. Держава не керована. Не може в державі в даній стані війни таке відбуватися. Те, що говорять польові командири воєнкори, це дика дискредитація керівництва Збройних сил Російської Федерації. ЦРУ США мало б цілу кампанію проводити, щоб зробити щось таке. А тут довірені особи Путіна, його вірні пси, удар у спину, сказав Швець. Він назвав те, що відбувається в Росії, распутінщиною. Це відображення смутного часу, коли країна опинилася на межі якоїсь великої катастрофи, переконаний аналітик. Путін, він боїться своїх генералів, боїться, що вони можуть його скулупнути, як радянський диктатор Йосип Сталін у перші дні після нападу лідера нацистської Німеччини Адольфа Гітлера боявся, що друзі з політбюро його скулуплють, припустив Швеція. Путін розумів, що він винен у цьому провалі початкового плану, бо ні за 3 дні, ні за тиждень захопити Україну не вийшло. Він вирішив, що найрозумніше, що п'ята колона працює тут в Україні, все буде швидко, але він виявився дурним і потім злякався, звісно, країна воєнна, усі під зброєю, боєкомплекс Збройних сил є, є чого боятися. До слова, у Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Як він зазначив в ефірі Freedom, багато генералів незадоволені, але вони бояться репресій. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. Серед військових така тенденція давно. Йде критика і Путіна з його цілями, поставленими військовим, і Шойгу, який не здатний, і навіть того теоретика, але не системного практика, тим більше в агресивній війні Герасимова. Не тільки дискредитувався в цілому військовий блок, він починає ламатися. Зараз генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти, заявити свою позицію, чинити тиск на Путіна щодо нездатності Міноборони, начальника Генштабу, окремих команд. Тому з'являються попосіль вистров, каже Маломужа, і нагадує про численні відставки генералів, що сталися за останні місяці, Суровікіна, Мізинцева та інших. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Вища ланка не погоджується з позицією Путіна, не бачить перспектив війни і найголовніше не хоче відповідати, тому що вони співучасники вже. Тим більше, коли продовжують неуспішну війну, програють на полі бою, це буде кримінальна відповідальність не тільки для Путіна, але й для них конкретно як організаторів конкретних терористичних операцій, додає Маломуж. Генерал упевнений, що найближчим часом серйозних бунтів серед військових очікувати не варто, оскільки зараз ще Путін тримає контроль над силовим блоком. Особливо посилює зараз вплив ФСБ у військах, в організованих приватних структурах, національних об'єднаннях по всій країні, намагається стабілізувати ситуацію. Серед генералів проводять профілактичну роботу. Одних відсторонив, щоб не впливали на ситуацію. Коли у нас будуть системні успіхи на полі бою, стратегічні наступальні операції на сході, на півдні, захід до Криму, тоді і генерали піднімуться, всі ось ці змовники, які зараз працюють тихо. Тоді вже паралельно піднімуться політики і олігархи, будуть ставку робити на тих чи інших політиків, військових, спецслужби включаться. Але зараз він поки ще тримає позицію, лавірує через різні протиріччя у різних структурах і Міноборони, і ФСБ, і приватних структурах, політичних секторах, каже Маломуж. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!